Дивовижна співачка Мегі Пай знаходить відповіді на свої питання за допомогою звуку, її пісні, мелодійні. І зараз ми зможемо познайомитися як з нею, так і з її творчістю. Отож, гарна співачка у нашій студії Мегі. Раді вас бачити. Вітаю. І я знаю, що ви принесли з собою ще і звучання, а ми послухаємо наживо сьогодні пісню. Це остання, чи, можливо, це просто пісня з вашого репертуару? Це та пісня, яка прозвучить сьогодні, вона з мого репертуару. Я сподіваюся, що вона не остання, це тільки початок. І зараз я працюю над своїм авторським альбомом, тому це такий цікавий початок. Творчий процес. Угу. Це добре, що починається так, і творчий шлях, і взагалі ваше таке молоде, наповнене життя з піснею, з музикою, філософський зміст якийсь в ній є. Так? Тому що там переплетені мотиви сучасності і давньосхідних мотивів. Що саме ви хочете цією музикою доносити? Ну, насправді, я вважаю, я все життя в музиці, от з народження. І я вважаю, що сильніше, ніж вплив звуку на все оточення, нічого немає. Тобто звук – це основний інструмент впливу на все, що нас оточує. Тому що звук – це вібрація, а вібрація – це життя. І якщо так взяти Біблію, да, там і було слово, і слово було Бог. Так, от коли я вчилася в консерваторії, нам вчителі говорили, що спочатку був ритм, потім була вібрація, потім був звук, і звук став словом, і слово стало Бог. Тобто аж так. Нічого собі, таке поєднання. Так. І ви це намагаєтесь проносити і затримуєте в піснях? Так, я намагаюся піснями доносити свій світогляд. І текстами, і музикою. Тексти самі пишете? Так. Так? А де берете ви все те, що наповнює ваші пісні? Це переживання, якісь хвилювання? Що саме? Ну, до речі, коли я хвилююся, я мало пишу, як не дивно. Так, це, як я казала, це мій світогляд, це моє бачення життя, бачення і ті знання, які я десь беру або в стародавніх книжках, або в філософії, або десь іще, або зі свого життєвого досвіду. А він буває і радісний, і не дуже. І це, як виявилося, дуже добре для творчості. І тому можна, коли вже можна зробити висновки, тоді у мене народжуються або вірші, або пісні, або казки. І казки навіть пишете. Видавали вже? Ні, ще не видавала, але планую теж видавати. Це дитячі казки, ну, з глибокими змістами. І я називаю ці казки цілющі казки, тому що вони почали створюватися завдяки тому, що я потрапила на такий дуже сильний для мене досвід волонтером. Це моє було покликання просто душі. Волонтером в дитячу гематологію на Космічній. Ось. І в спілкуванні з ними я зрозуміла, що можна якось їх налаштовувати на іншу свідомість, на одужання через казки. І оці казки мали результат, як не дивно. Ну, я його бачила. І ця взаємодія взагалі з дітьми мене надихнула на написання казок і пісень. Ми там і співали. Ну, тобто, з дітьми цікаво. Так займалися, діти, мабуть, швидше одужували. Так. Так. А пісні мають і цілющий ефект, ви його перевіряли? Сподіваюсь, я ще не знаю. Не знаю, сподіваюся, якщо я буду частіше викладати в ефір, то подивимось, який буде ефект. Ну, мені подобається цей ефект від своїх пісень. Ви десь їх просуваєте, ці пісні? Бо кожному співакові потрібен продюсер, який буде займатися ось такими справами. Десь показувати, десь можливо, просувати, організовувати концерти, можливо, участь у фестивалях і так далі. Так, наразі всім цим я займаюся сама, але мені дуже щастить на чудових людей в житті. І тому мені допомагають, дуже сильно допомагають люди по своєму бажанню, від альтруїзму. І я дуже їм всім вдячна за те, що вони от на такому моєму нелегкому поки що шляху встановлення, вони мені дуже допомагають. Консерваторія – це взагалі ж якийсь був інструмент чи так. Клас? Так, да, фортепіано.
Я як піаністка. А граєте ви? Ну, так, я граю на фортепіано, і завдяки фортепіано я створюю пісні, це яка частина мене. А до консерваторії я закінчила наше музичне училище як диригент-хоровик, тому у мене такий, знаєте, широкий спектр сприйняття музики, тому що хоровики, вони постійно в акорді. Вони коли співають, вони чують по там навкруги себе ще голоси, і це дуже, ну, дуже круто. Угу. Тому... Тож треба теж, можливо, якось в житті використовувати. Стільки є вже досвіду, є освіта, можливо, створювати колективи, можливо, кимось керувати для того, щоб музика звучала і був ширший діапазон. Чи вам хочеться займатися лише сольною діяльністю? От на зараз, наразі я займаюся сольною, тому що я дуже багато років, до речі, керувала. І я викладала, ну, все своє життя, от я як закінчила вчитися, так і паралельно з консерваторією я вже викладала. І не доходили руки до своєї творчості. І так, як треба зараз, ну, поки що налаштовувати цей конвеєр, да, щоб дійсно були люди, які займаються там просуванням і так далі, треба зараз просто стати добре на цей шлях, там, на фундамент. Да. І тому треба виділити багато часу. А що для цього треба? Зараз співакові не так просто в Україні. Його треба, щоб хтось слухав. А якщо це, наприклад, радіо, то теж не так просто. Треба їм дати такі матеріали, які вже зайдуть, як то кажуть, так, і вони повинні їх відслухати і прийняти рішення, чи будуть вони показувати, чи давати в ефір, наприклад. Ну, насправді це така ситуація дуже, дуже таки серйозна і не завжди у всіх виходить. Як у вас це? Як у мене це? Я на радіо ще пісні не давала, це буде наступний етап, але я не ставлю за собі за мету прямо потрапити на радіо, от конче, і це така кінцева моя мета. Це паралельний шлях з моєю творчістю. Мені головне доносити до людей ті думки, які у мене є. Якщо це відгукується у людей і вони хочуть слухати, тоді вони будуть це слухати. І тому це для мене головне – це слухачі. А як вони, завдяки чому вони будуть з'являтися, це вже, знаєте, залежить від енергетики, від дійсно змісту, який несу. І саме головне для мене – це мета, з якою людина взагалі творить. Якщо вона має корисну мету, то і не дуже може і получатися щось там виходити. А якщо мета безкорислива, як у багатьох артистів, музикантів і так далі, вони не можуть цього не робити. І тому воно настільки відчувається, що люди це природньо відчувають і слухають. І так, тому... це справді так і є. Так. А будь-яка діяльність, якщо вона йде за покликанням, йде від серця, від душі, то вона знаходить відголос. І це все відчувається, це всі розуміють, слухають, бачать. Тобто, якщо є якась користь в тому, то, звичайно, що, можливо, буде менше пропозицій. Так? На сьогодні, чи багато людей запрошують вас, багато хочуть слухати, чи є концерти, можливо, фестивалі, конкурси? Конкурси, якось я на конкурси поки що не налаштована. Не бачу, ну, для себе не бачу такої мети. Ну, з кимось конкурувати не моє поки що. Не знаю, що буде далі. Фестивалі запрошують. І, в принципі, завдяки тому, що пісні, ну, я в цьому амплуа, як авторська співачка, тобто вже автор пісень, а не... Раніше я просто співала пісні інших авторів, так? Це був одне було амплуа. Зараз я визначилася, як я хочу себе подати, в якому форматі, так скажемо. І в цьому форматі мене тільки пізнають. Навіть ті люди, які мене давно знають, пізнають мене такою, як я є. От моя природа зараз така. Я її дуже задоволена, що я її хочу, ну, саме так розкривати. Угу. А пробитись співакові на загальний розсуд складно сьогодні, тому що... треба їхати в столицю, можливо, чи треба показувати себе якось з іншого боку. Як це працює? Чи співакові потрібно мати оті всі зв'язки? Зв'язки ніхто не відміняв. Я думаю, що у нас взагалі на планеті особисті відносини – це головне. У будь-якій діяльності особисті відносини – це саме головне. І
я думаю, що це правильно. Не формальність якась там або там статусність, а саме особистість. Якщо ти цікава, то це саме головне. З приводу столиці, чи треба там прямо жити, щоб кимось стати, я не знаю. Я думаю, що це не завжди працює, і слава Богу, тому що є і інтернет, і сполучення зараз у нас, там, і потяг, і літак, там, можна там, поїхати 20, куди завгодно. Дві години, ти там... скільки там, півгодини, ти вже в іншому місці. Ось. І дивлячись на досвід інших артистів, які можуть знаходитись, наприклад, у Львові, це дуже далеко від Києва, але бути популярним, наприклад. Да? Я ще це теж ще вивчаю. Я поки що на зараз хочу зробити максимум тут, вдома, тому що Дніпро – це... моє місце, моє місто. Ось. Але і Київ мені рідний, тому що я там вчилася. Я закінчила Київську консерваторію, тому я там багато років прожила, і у мене там багато друзів і знайомих. Тому... Ну, зв'язків вже є. Можна поки що показати себе тут, а потім скористатися і поїхати до столиці, показати там свою майстерність. Ви знаєте, просто саме головне мати, що показати. Це звичайно. А зв'язки так це... і є. Я жартую, але ж багато хто керується цим, так. Ну що, послухаємо пісню Мегі? Давайте. Послухаємо. Да. Вам треба якось налаштуватись перед тим, як будете можу, співати? Якщо я так, я так вирішила, що я, щоб не заважала. Пісня називається «Хід королеви». Так. Ну, давайте спробуємо. Можете підтанцювати. Ніхто не знає, чим закінчиться гра. Ніхто не знає, ким вона розпочата. Ніхто не знає, чи нова, чи стара. Ніхто не знає, чи на трон, чи за грати. Фігури гравця не побачать ніколи, бо думають, є лиш клітинки навколо, де кожен пішак королем прагне стати. Та гадки не мають, ким ця гра розпочата. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Дошці не знають покою про втрачені долі чиєюсь рукою. Дебют або еншпіль гравець визначає, та жодна фігура цей задум не знає. Гравця відчуває лише королева, допоки у неї мета кришталева, що в кожній клітинці, у кожнім гобою був любий гравець задоволений грою. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. І зараз можете мені допомогти. Священний звук «Ом». Гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви. Поки гадають вівці або леви, гру визначає хід королеви.
Супер. Браво, Мегі, це так дивовижно. Мені здається, що це буде вже хітом. Ну, я сподіваюся. 100%. Це я така класна вийшла у вас мантра. Робота. Так, вона від самого початку до кінця продумана. Такий текст, який запам'ятовується, легкий і в той же час має такий філософський зміст. Хіт королеви. Це справді, це, мабуть, про вас. Ні, мені ще треба рости до цього образу. Ну, це може дійсно цей образ такого, ну, до чого треба прагнути. Я би хотіла прагнути до цього стану. Так, це дуже голос дивовижний, і так він захоплює. Хочеться підтанцьовувати, хочеться підспівувати, і так він прям поринаєш в якусь таку дивовижну історію. І думаєш про те, що ж там насправді є у нашому житті, де вівці, де леви, і який він, той хіт королеви. Uh-huh. Тексти пишете, тексти непогані, і якщо ще буде багато таких хітових пісень, то треба себе більше показувати, щоб це звучало. Так, нехай люди повторюють, нехай співають. От саме головне, я дуже хочу, щоб людям це відгукувалося з місти текстів. Музика теж важлива, ну, але для мене головне, я не знаю чому, зміст тексту. Оце з дитинства ще було. А про що ця пісня? Ось. Мегі Пей, так справді дуже класно. Сьогодні ми поспілкувалися, послухали вашу чудову пісню. Хочеться вам побажати успіхів, нехай все вдасться, нехай пишуться тексти, щоб вони звучали в широкому діапазоні, і нехай це подобається. Це класно, це Дякую. Класно, те, що ви робите. Дякую. А всім вам хочеться побажати гарного настрою. Не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий» і програму «Фреш». Зустрінемось. До побачення.